Трохи знервовані, однак усміхнені, Олена та Євген тримаються за руки. У закоханих сьогодні особливий день. Після року стосунків пара вирішила побратися. Прошу відповісти вас, Євген. Чого ви любите все життя? Буде Євген, та не є чоловіком Олені. Так. Олена, чого ви любите все життя? Буде Євген, та не є дружиною Євгеном. Так. Обмінявшись обручками, пара отримала свідоцтво про шлюб. Усе це в магічну дату – 22.02.2022. Молодята кажуть, побратися в такий незвичайний день було ініціативою Євгена. Олена майбутнього чоловіка, звісно ж, підтримала. У столиці, де проживає пара, вільного місця на цю дату у Радцях не знайшлося. Тому вирішила дружитися у Шостці. В першу чергу я звідси родом, мої батьки звідси. І так виявилося, що вже після знайомства з батьками Олени, що тато Олени також звідси навчався у сьомій школі, тому символічні такі коріння наші звідси. Ну і, по-друге, не вдалося в Києві знайти на цю дату місце. Але я, в принципі, дуже радий, дуже символічно. Це таке спонтанне рішення повернутися було. Повернутися на Київщину. Але дуже вдало. Тепер вони – родина Ільницьких. Обоє щасливі та вірять, що особлива дата принесе успіх їхній родині. У нас 20 символічне число. Все до пари. Все до пари. Дві руки, дві ноги, два коти. Ну, чесно, нас супроводжує цифра 2. І 12-го у нас перше побачення було, двійка. У нас два коти чорні. Завжди разом, вдвох. Так, вдвох, мабуть, легше по життю йти. Якось так у нас все, там, все ще десь, все до пари. І девіз по життю. Скріпити стосунки сімейними узами в магічну дату виявили бажання ще 7 пар Шосткінської громади. В місцевому Драці кажуть, це вдвічі більше, ніж у звичайний день. Сьогодні найбільша кількість зареєстрованих шлюбів – це 8, і з них було зареєстровано 3 шлюби за добу в рамках пілотного проєкту. Цьогорічний лютий багатий на дзеркальні дати – 2, 20 і 22. Нумерологи стверджують, це дзеркальні та магічні числа, і вони сприятливі для здійснення бажань. Саме тому чимало молодят обирають такі дні для однієї зі значущих подій у житті. Майже кожний рік є такі дати красиві, які молодята обирають для своєї державної реєстрації шлюбу. Вони впевнені, що ця дата буде для них найкращою в їхній реєстрації. Загалом, з початку 2022 року у Шосткінській громаді вже укладено 38 шлюбів. З них половина зареєстровані саме в магічні дзеркальні дати. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостки спеціально для ТВ.